Всім привіт! Продовжимо грати на карті Горбині. І так як з Пастернаком у нас не все так добре виявилося, як казалося, він. Так, у нас було там поле з Пастернаком. Я не знаю, він просто безкінечно росте. От я це поле продав, і от виявилося, що тут там морква росте. На 96-му полі. Я його відразу купив. І взяв в оренду ось такий Каймбейн. Морквяшний. Він нібито збирає один рядок. Ну, повинен був збирати один, але чомусь захвачує два. Ціни на моркву прикольні. Ну, як сказати прикольні. Їй просто дуже багато виходить. Морква. Ось така ціна. І дивіться, ціни просто коливаються дуже сильно. Але зберігати її, я не знаю, тільки десь насипом, десь може. Зараз спробую зиркнути. Стройка. Бункери. Так, це тукі, то подони. Сілос, сілос. Це взагалі не знаю, що тут що. Техніка, ящики, навоз, ну я не знаю, де їх можна зберігати, більше всього насипом. Десь просто потім. Ну це, звісно, не дуже круто. Тому і варіант зразу висипати, продавати. От прийшовся, дивіться, зовсім трішки. І в нас уже є. 5,5. Зілу я підняв борти. Заплатив за це. Кучу грошей, 90 тисяч, щоб вмістимість. Так, ще одне щось, я там якісь завдання почав брати. Так, це ексклюзив. Так. Не знаю, що придумати. Наймит сам зможе. А щось він так їде. Цікаво їде. З пробуксонами. Так, десь от треба назати. І здається, як я зрозумів, морква чомусь взагалі не топчеться. Чи може мене виключено? Ні, мене включено знищення врожаю. Дивіться, два рядка захвачує моментом. Ну нехай, давайте, хай один буде. Важко. Бадилля відрізує. Та трактора все одно чуть підносить, треба коригувати рух. Дивіться, воно два рядки саме забирає. Я тут ні при чому. Ну нехай буде два.
Чи може? Ой. Цікаво. І працює по-іншому, ніж будь-яка техніка. Я вже підняв сам цей прилад, а показує, що, що далі додається. Запізненням, скажімо. Да, так буде скорій. Мені цікаво, там є без бункера ці збирачі. Це ж тільки виходить по мультиплееру збирати. Бо як? Або наймита наняти і завжди за ним їздити. Виходить так. Наймит стандартний же ж корявий. Два рядки за раз. Чи може тут? Може пропускає все-таки? Може, воно дійсно тільки один рядок. А все вже повний бункер. Можливо, я неправильно роблю. Ну, зараз побачимо. Типа зникає два рядки, а забирає лише один. Вони, що їздиш по картоплі, картопля знищують. Бачите, тут нічого не нищить. Цікаво, да, і мені цікаво. А я ж ще взяв контракти, мабуть, я зараз візьму. Нехай Т-150 їх повиконує. 98 поле. На культивацію. А, це поле ж я колись брав. Це ж, мабуть, після того, як я його покинув, нічого тут ніхто не сіяв, а тут абас і контракт. Забавно, після виконання контракту я його. Так. Разівом від'їхати. Якщо ціна по 5 чи по 7 точніше. А, не знаю, що ж то придумати. Не дуже то й вигідно вийде.
Так, приблизно швидкість. Я запам'ятав. Зараз візьмемо одного рядочка, захватимо. Або ні, давайте один рядочок. Що, йде щось там? Зараз все одно буде два хватати. Ні, значно помаленні. А ні, хоча дивіться. Нічого подібного. Сипле все одно багато. Треба буде в інтернеті глянути, можливо, якісь моди є для зберігання моркви. Було б круто. Прямо після цього відео треба буде подивитися. Мені здається, так само насипає, що два рядка захвачую, що один. Хоча, мабуть, все-таки помалій. Чи от я навіть не знаю. Не знаю, не знаю, важко сказати. Дивимось. Не бачу я, що ніби туди скорій. Якесь відчуття, що не в два рази. Дивіться, 99, хоп. А інша морква куди йде? Пропадає морква. А, там же ж ніби то для збереження якісь піддони є, щось отаке. Де це вони? Контейнери? Ні. Десь щось має бути, піддони пиш. Що? О, з овощами.
А, це там, мабуть, вилазить у їх. Та й уж зиця оце з'їми. З кожним подобом. Так, це капець. Я реально не знаю, де його дівати. Ну, два рядка, два. Півтори тони. Я вже не вхожу в поворот. То на 600. Зараз спробую один рядочок проходить. Побачимо, побачимо. Та да, мабуть, все-таки да. Зараз один рядок займає. Аж дивіться, невелика різниця. То на 600 була, а так вийшло то на 400. Цікаво, давайте ще раз пройдемо. Ну, менше, да, виходить, але не скажу, що сильно. Да, кожен такий рядочок такого невеличкого поля. А взагалі, як наймить це збирати має?
Я дивлюсь там, що ціна буде набагато більша. Все-таки треба десь його висипати нам в дворі. Потім взяти якогось в оренду з ковшом щось. Добавлю. Так. Картопля є, буряк є, а що? А от чи морква є? Зараз побачимо, хай покрутиться. Мабуть, має бути, бо бачу, нові культури є. Ага, є морква мита, ще мита морква. Йо-го-го. Один куб. Два й чотири. Тут є. Там, мабуть, теж є. Є. Три, п'ять, чотири, куба. Два, чотири. Щось тут потужне, я таке відчуваю. Десять. Десять кубів. Де тут десять кубів? Це ж оце у нас. Дівда. 5, 10, 10. Так, зараз будемо кудись їхати. Родомо перший. А це все остальне будемо якусь площадку робити на території нашої ферми. А ми кінь навісік. Уявлення поки не маю. Де його можна зберігати? Може розширювачі бункерів? Ні. Нічого собі мойка. Така мойка навіть є. Там писало мити. Мита морква. Є таке. Нічого собі. А нема пункту продажу. Поняли, пастернак ще дорогший. А то морква найдешевша за цього всього. Сім. Тут взагалі дешман. Так, добре. Куди везти? Овощі. Надіюсь, це не на тому кінці планети. Да. Це на тому кінці планети. То їхати тупо довго. Це де? Ну це вже краще. П'єц. Та ну його взад, це жесть як далеко. Та й заробимо ми. Там ціни будуть далі краще. Чи може першого прицепа продамо? Треба буде якось маршрут прокласти. Запишемо. Можливо, заодно комусь буде цікаво, як воно працює.
Зі прицеп ми отримаємо, ну небагато ми отримаємо. 10 кубів, 7 тисяч. Да, їздити далеко. Зараз у нас буде ігра «Далекобійник». Так, овочі один назвемо. Так, вибираємо цю точку із оцею. Це зупиняємо. Це вимикаємо взагалі. Хоча треба глянути, чи нормально я. А я не нормально зробив. Треба з оцім. Бо то не той напрямок. Ага. Ну, нехай. Надіюсь. Нічого собі, тут вже викультивірване поле. Щось посіяне. Знову овес? Ви здиваєтесь? То овес після овса сіє. Овес по овсу овесом. Їхати капець далеко. Хоча да, могло би бути далі. Так, давай, де там цукровий завод? Контракт один виконано, там яке ще повинно. Де забрати? Ти ж написало, що контракт ні, не виконаний. Ах, какашка. Мені щось показалося, що вже виконано. Він оставив усі бісові островки. І за їх контракт не виконаний, ви що, реально? Це халтура. Треба в налаштуваннях вимкнути розворот в межах поля. Воно все одно блимає, ви що? Де там воно? Активно. Ну, блін, собрати. Я дурний, я не так подивився, воно вже давно зроблене. Може цього гусеничного трактора на поле позвати? Дивіться, це ще їде. А він то їде не помалу. Це наша карта.
Монську, ось бурячка засіяна. 20 гектарів. Ну тут пастернаку. Оце поля безкінечності. Ну я в цій ігрі, мабуть, максимум це 60 гектарів поля в мене. Більше не виходило в мене. Ну я просто вмирав так довго. Так, підождіть. Тут якийсь завод взагалі є. Щось тут є. Там якась точка. А, це теж продаж. А, тут зернові просто. Я думаю, можемо накупити. Чого, які звуки? Забавні. А, тут це великими присипами не висипуєш взагалі. 137 тисяч. Так, тут теж курс прокладемо. Ой. О. Тільки це вже на вихід звідси. Давайте. Поїхав. Чуть як заводиться бомбезно. Тільки він не їде 20. Ого. Знаємо, там їде круто. Всередині пусто. Два рази дорог ж буде в два рази. Зараз підготуємо щось для того, щоб висипати десь прямо на кучу. Як все так? Чому він заглох? Я його нажав. А він чомусь заглох.
Давайте два. Не завжди щось воно два хоче хавати. Або туди, або сюди. Не буду по одному рядку, так буде більша врожайність. А, ще й пропуски, дивіться, наробив. Будь знов десь і отут. Я хотів один рядочок іти один. Треба заповнити трактор. О, якщо такого, то що воно в нас? Два рядка бере скотиняка. Так, де зів? А то ти 150 до їх. Дивіться, зараз саме воно дозбирається. О. А з'їв де? А, я ще не найвищу передачу почув. Нема ніяких додаткових налаштувань. Взагалі, яке сходство з цим Т-150? Це чомусь виглядає ширшим. Не ширшим, а морда більша. Просто ти на колесах, він має більше. А в нас противовес є. Сто 180 конів тягне. Куди краще за колісного. Добре, я що курс поставлю, хай якось. Да ви що, приїхав все-таки. Поля, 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 миця.
гіпнозить. Гіпноз кидає. Так, я зараз хочу на курс все-таки поставити. Тієї сторони, хай почне. Дивіться. А, капець. Да. Надовго тут. Мьоркви. Взагалі цікаво. Як вона буде? Чи можна? Робоча є. Количество поворотных полос. Направление. Еще воно. Еще мы маем. Жах. Жах. Вот это там. Саморозгрузка комбайна. Активно стоять при розгрузці. Активно. Тут на максимум. Я не знаю, чи це правильно, але нехай так буде. Наймит. Цим треба від'їхати буде. Я не знаю, чи взагалі він зможе розгружати по-людськи. Треба розворот в межах поля відімкнути. Так, прийдеться стати десь отут. Там уже проблеми. Так. Розвертись, де хоч. Капець, що він робить? Ми попали, походу. Нічого там путнього не буде. Так, овці то є гроші, а гроші то є згуд. Так, треба якось утилізувати. Знову сюди зайти не можна. Купити його, продати його. Так, потім продати, бо його по-іншому продати не можна. А може і так не вийде. Знести. Тися за півціни, я в шоці. У нас маленько, 59 літр. Тому я її руками ношу. Відро стоїть з часів динозавра. Все-таки він якось їздить. Ну, дякуємо за таке.
Не, на. Чому така камера зазумлена? Ну це нормальні кольори, тут ржа типа є. З часом появляється, це бомбезно. А то просто ви гляньте, пружини пружинять. Ой, тюки. Айо-майо. В реальності без тих тюків вже би там би нічого не залишилось. Так, ще один контракт собрати. Культивація. Ну це вже якийсь, взагалі не знаю, що це таке. Спашка. О май гарбл. 205 гектар. Пастернак, пастернак. Що там, порядок? Дивіться, нібито порядок. Тільки щось він ходить. Додою, куди й ходив. Так, а що в нас тут? 5500, ніхто нічого не висипав. Мені цікаво, чи взагалі він зможе висипати, чи зараз ігра вивити. Давайте збережу хоча б, бо зараз може всяке бути. Дивіться, на дворі 12:01 ночі, і ще на якийсь комбайн їде з поля. Це бомбезно, хтось молотить. Ні, навряд чи хтось, можливо, поламався. Це їде реально комбайн. Так, і що буде далі? Чітко. Ну, хоча б так. Приїхать, забрати, заберу. Що далі? Це просто немає завдання розвертатись в межах поля. Так, що за поділи поля? Дядя. Йому мішає береза. Фіга собі, це 150-й грузне. Що там, це ж версія усінічна. Це дерево якось би втилізувати, а можна. Стіпнем.
Нема дерева, тепер воно мішати не буде. Тут все чітко. Да, зараз будемо десь. Тут треба бетончик. Тут вже багато нових покриттів. Гравій. Бетон. Теж бетон. Гравій, плитка. Бетон. Все однаково дороге, да? 60 гривень. Грязь. Теж грязь. Триста два виду бетону. Давайте. Виглядає вже хоч гарно. Що 1000 гривень за один квадратик у мене здирається. Що ж скажемо, збірники? Якби якийсь навіс. Вони зараз стоять грошей. Капець просто. 300 тисяч. Ні, таке не піде. І що я зробив з свого двору? Вона буде з'їхати і там висихати. Потім на розворот. Підемо переворот. Тут нема що робити. Почекайте, я можу сіяти. Я ж хотів попробувати жито, чи як воно там, да, жорщ. Ну, в принципі, да, я більше чого такого не можу. Пшениці, ячмені. Так, та сівалка у нас сажалка. Таке не сі... Десь культиватори я забув на полі. Десь там на полі культиватор є. Точно, мабуть, там, де ти 150-й. Ого. Оце воно, це база дрифту. Так, той ходить, все нормально. Да, ну культиватор стоїть. Я ж забрав ентезівку і поїхав. А, тут ще не докультивоване. Що вам цей трактор іде зім? Ой-ой. Йому важко. Він може загребтися. Значить, нам треба сюди що? Мабуть, те 150. Дивіться, це поле взагалі виорати потрібно. А тут теж, все оранка, все оранка.
Тут не треба. Значить, це поле купляємо. Чи я ті в сої посіяти теж? Нічого. Купляти, да, мабуть, полів зараз буде. Гроші в нас потім появляться від продажу моркви, яку ми будемо там висипати в дворі. Ай. Візьму в оренду плуга і будемо рати ті поля і заодно будемо вже їх собі забирати. Цей трактор поки. А ладно, у нас тут є. Йому передок треба, тоді він добре їхав. Був би яким ТЗ, так? Чіток не хватає. Так, де наш колісний? Чому не підняти? Що це таке? Піднімати, давай. Махезібітен. Що він? Що йому зробити? Все ж було добре. Піднімай. Тут Оран потрібен. Весь просто тут Пастернак дурний. Берем німецького плуга хорошого, зеленого, ось цього малокорпусного. Чекай, в оренду. Так, що там я хотів? З чого будемо починати? Правильно, купимо Пастернак. Пастернакове поле ось це. І от того, хоп, оце зіб'ємо. Той Пастернак буде там. Так, ти то розгрузився? Чого ж ти не їдеш? Поїхав? Поїхав все-таки. Гляньте, як ходора ходить. Нав'язка, прикольно, туди-сюди їздить. Чітко. Респект. Повага.
Так, тут що в нас? Це поле купим. Тут що в нас? Це, звісно, купим. Тут буде в нас соя. Ні, мені не вийде все покупляти, що я хочу. Тим більше там їх два поля трави орати нібито. Ай-яй-яй-яй-яй. І ой-ой-ой-ой-ой. Зараз я поїду зіла розвантажу. Я грузити не буду. Так, а ти ж теж все ж тут, а що тут ще? Дивіться. А трактор далі їде. Де наші гроші собрати? Чуєте запах мільйонів? Мільйонів, мільярдів. Забавно, я його закультивував, але виорати теж треба. Да. Не, не буду, значить, поки що я їх купляти. Мені не треба таке поле велике. Яке ще? Ще й до того ж. Ого. А він типа як тільки попадається. Оця трава. Для культиватора він стає якийсь неповороткий. Розвертається погано. На такий. Прямо їхати їде потужно. Танк. Заглушим. Так, може він нас ще завантажить. Хоч на трішки, блін, не їде взагалі зів. Тут пастернак, кругом цей пастернак пропавший. Задовбав.
хоч би на одну сторону грузило, а не зараз буде якесь чудо-їдо. Ще сюди заїдь візьми. Оце бомба лейма. Це буде десь їхати зараз. А він не буде їхати, бо я не можу їхати. Я просто вішаюсь. Зіла часом нема функції. Капець просто. Сторона вигрузки. Бо нема тут такого. Репен кадать. На грані. Знову повний. Повний капець. Я за всіма не встигаю. Ефекти Голлівуду. Все так швидко, нічого собі. Друзі, на цьому відео закінчиться. Дякую всім за перегляд, всім до побачення.